Ну, зараз будемо говорити про сутнісні речі, а також і про те, що відбувається сьогодні в українській політиці. І про це говоритимуть люди, які фактично творили цю державу ще майже 30 років тому, ну і ті, що продовжують її творити зараз. Я, перш ніж представити гостей, прочитаю інформацію, яку ми візьмемо до розмови, ну і потім вже будемо переходити до сучасних тем та подій. Сьогодні 90 років з дня народження дисидента, українського правозахисника, політв'язня радянського режиму та народного депутата України першого скликання Михайла Гореня. Зокрема, метою життя видатного дисидента було створення вільної та демократичної України. Він неодноразово зазнавав переслідування під час радянської влади. Гореня звинувачували в антирадянській агітації та засуджували до таборів суворого режиму. Саме йому належала ідея ланцюга злуки, коли у 1990 році сотні тисяч людей із прапорами утворили символічний ланцюг єднання від Києва і до Львова. Помер Михайло Горень 13 січня 2013 року. Його поховали на полі почесних поховань Личаківського цвинтаря у Львові. І зараз з нами на зв'язку Богдан Горень, брат Михайла Гореня. Доброго вечора, пане Богдане. Доброго вечора. І також до нас долучається Володимир В'ятрович, народний депутат України, фракції Європейської солідарності. Володимире, добрий вечір вам. Доброго вечора. Давайте ми спершу згадаємо, звичайно, про пана Михайла. Я от так би запитав вас, пане Богдане, якби Михайло бачив, що зараз відбувається в українській політиці, як би він самі прокоментувати і взагалі, чи сприйняв би це, що це реальність, а не якась вигадана історія? Будь ласка. Я вважаю, що Михайло Горень – одна з найвидатніших особистостей другої половини 19-го, початку 20-го століття. Це без перебільшення. Просто доля нагородила його велетенською енергією, а енергія та ще схильність, скажімо, до тої чи іншої специфіки, ну, скажімо, якась вдача чи любов до якоїсь праці, дали йому можливість реалізувати себе на кількох нивах, якщо так метафорично можна висловитись. В кожної людини є якась одна нива, за якою вона опікується. Михайлові Гореню доводилося опікуватись кількома нивами. І на всіх він проявив себе як абсолютно унікальна особистість і тому заслуговує на увагу, на відзначення і на те, щоб бути прикладом для майбутніх поколінь. Ну, якщо сказати про нього кілька слів про його біографічні моменти, то він був блискучим учнем в середній школі і поширював там нелегальну літературу, закінчив школу з відзнакою. В студентські роки він продовжував поширювати підпільну літературу, і моральна постава не давала йому можливості дати згоду бути членом ВЛКСМ. Зате він був виключений із університету, і тільки завдяки ректорові Лазаренкові, дуже демократичному, національно свідомому ректорові, був поновлений в університеті. А коли він після закінчення університету опинився на викладацькій роботі як вчитель української мови, літератури, логіки, психології, то і там він себе проявив як людина, про яку говорили в області, і яку дуже шанували як вмілого, досвідченого педагога, і давали йому доручення бути завідуючим методкабінетом, бути інспектором шкіл, бути директором кількох школах. Він був директором і в селі Стрілки, в Брониці, в селі Івана Франка, що дуже цікаво, де переймався і сам духом і незламним Івана Франка, і передавав цей дух для своїх учнів, які зараз згадують про свого вчителя з великою пошаною. Він відчував себе в школі, що це занадто мало для того, щоб проявити на повноту свою енергію. Сталося так, що йому вдалося, і тут я йому допоміг переїхати до Львова, бо мені запропонували
працювати в лабораторії психології, фізіології праці, але спеціалістом по психології був брат Михайло. Я йому про це передав. Він переїхав до Львова в 1961 році і став науковцем. А подією для Львова став 62-й рік, коли до Львова приїхала група поетів Драч, Вінграновський, коли разом з Павличком, з Іваном Дзюбою сколихнули Львів свободолюбивим словом, і Михайло включається у найважливіший процес, який тоді був потрібний, у сам видав. Слово правди було в самвидаві, і Михайло Горий на повну силу і виготовляє, і поширює самвидав. Він був свято переконаний, що поширюючи слово правди, ми підготовляємо людей до руху опору, бо без такої правди, без національної свідомості протистояти тим страшним русифікаторським процесам, нищенням української культури, української освіти. Нагадаю вам, що... Пане Богдане, можна я попрошу на секундочку урватися. Ми от якраз на цій темі. Я передам слово Володимиру В'ятровичу, ми потім ще продовжимо, бо у нас просто дуже обмежений час. У нас інформаційна програма, дуже обмежений час. Я ще вам дам слово. От ви говорили про русифікацію і русифікаторську політику, пане Володимире. Я вас долучу вже сьогоднішні часи. Ми бачимо і сьогодні, скажімо, скасування заборони на в'їзд представниці руського міра Варнаві в Україну, яка була в окупованому Криму і співала оди Путіну. Бачимо і діяльність проросійських політичних партій в Україні, пропагандиста Шарія, і багато інших речей, атаки на активістів. Завтра захочуть, можливо, посадити за грати Петра Порошенка. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, як цьому зараз протистояти? Чи не свідчить це про те, що зараз оці от проросійські сили, вони знову відчули в собі якусь міць і підтримку і починають цей реванш посилювати. Будь ласка. Ну, безперечно, що ці проросійські сили нікуди не зникають, тому що поруч з нами є Росія, яка буде підживлювати їх, яка буде їх мобілізувати, яка буде їх піднімати. Але я думаю, що ми маємо всі можливості для того, щоб стримати цю повторну русифікацію, зокрема і тому, що можемо покликатися на досвід своїх попередників. Я мав честь бути знайомим з паном Михайлом Гориним, і я вважаю, що це один справді з визначних діячів української історії 20-го, початку 21-го століття. Це людина, яка пройшла через дисидентський рух, це людина, яка була одним з активних учасників національно-демократичного руху кінця 80-х, початок 90-х. Це людина, яка була народним депутатом. Знаєте, на жаль, зараз, будучи народним депутатом, мені здається, що таких людей, такого морального гарту і професіоналізму в цій Верховній Раді дуже бракує. Дуже бракує, власне, для того, аби і стримувати цей російський наступ. Дуже бракує для того, аби далі просувати країну вперед до нормальної європейської демократичної держави. Але в будь-якому випадку сьогодні добра нагода подякувати йому, як людині, яка зробила дуже багато для того, аби Україна відгородилася від російських впливів, яка заплатила за це своїм здоров'ям, яка відбула двічі ув'язнення в таборах, фактично втративши там своє здоров'я, але фактично до останніх днів залишався активним учасником цього політичного життя. І зараз фактично так, нам, напевно, теж складно боротися з цим російським наступом, але значно легше, ніж було їм, і значно легше саме завдяки тому, що їм вдалося зробити дуже багато. Я нагадаю, що Михайло Горин – один з тих, які були серед депутатів, які просували дуже важливу декларацію про незалежність, як 30 років якої ми незабаром будемо відзначати 16 липня. Той, хто є одним із батьків-засновників української незалежності, адже голосував за акт проголошення незалежності 24 серпня 1991 року. Тобто це, власне, одна з тих фігур, яку варто нагадувати українському суспільству саме зараз, коли знову-таки ми бачимо активізований російський наступ. Ну, це має нас надихати, це має нам показувати, що якщо цим людям в таких страшних умовах вдавалося стримувати цей російський наступ, то тим паче це маємо робити ми.
Дякую дуже, пане Володимире. Володимир В'ятрович, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність» з нами був на зв'язку. Ми дякуємо, пане Володимире. З паном Богданом ми ще маємо кілька хвилин поговорити. Пан Богдан Горень, брат Михайла Гореня, якому сьогодні 90 років виповнюється, його вже немає з нами, але це людина, яка зробила величезний внесок, в принципі, в появу держави України. І от, пане Богдане, хотів би вам поставити таке запитання. Десятки років пройшли з того часу, як перш, напевно, найпатріотичніша, напевно, така рада безсрібників, їх можна назвати, і романтиків, людей, які пройшли табори, пройшли репресії і реалізували мрію, створили українську державу. От десятки років минають, але, в принципі, ми продовжуємо боротися за самоідентифікацію, за державу і боремося проти агресора, який хоче нам нав'язати своє бачення нас самих. Чому так відбувається, скажіть, будь ласка? Ну, я вважаю, що той перший етап, який був здобутий, це незалежність, не був завершений. Нам не вистачило волі і не вистачило людей, які би послідовно проводили українську національну політику, як всередині держави, так і за її межами. Ми не мали людей, які би розуміли, що Україна може бути сильною тоді, коли вона має здатність чинити опір окупантові. І не міг дати сили Україні того здатності, того опору жоден із президентів, ні Кравчук, ні Кучма, навіть Ющенко спробував, але щойно п'ятий президент Порошенко зрозумів, що без сильної армії, вишколеної, національної і патріотичної, Україна не зможе протистояти новим агресіям з боку Росії. Я вважаю, що ми повинні врахувати той досвід і спрямувати свою увагу на те, що Україна просто зобов'язана, покликана бути державою сильною у всіх відношеннях, і не тільки в плані мілітарному, але і в культурному, економічному, духовному. Тоді Україна стане тою державою, тою країною, яка приверне до себе увагу цілого світу. І ми здатні дещо підказати світові свого досвіду, а світ буде нам помагати, розуміючи, що ми йдемо вверх, а не схилили голову перед дуже сильною ворожою силою. Тому Михайло Горень був людиною, яка, крім того, що відзначалася як видатний педагог, як людина, яка мала багато наукових задумів, він був блискучим організатором і свою організаційність проявив на багатьох нивах. Зокрема, це стосується і часу, коли він був секретарем Народного руху України. І саме завдяки Михайлові Гореню Народний рух України спрямував свої зусилля на побудову української незалежної держави, а не просто був тим рухом за перебудову, яку він мав первинну назву. Завдяки Михайлу Гореню було утворено разом, ми брали участь в трьох, Чорновіл, Михайло Горень і я, створена Українська Гельсінська спілка, як перша політична організація під камуфляжною назвою, але організація, яка була першою організацією, яка виступила проти Російської імперії, яка заявила про те, що Україна, майбутнє України – це її незалежне існування. Михайло Горень був одним із тих, хто задав нового тону Українській республіканській партії, був її головою після Левка Лук'яненка. І та республіканська партія подавала великі надії бути одною з найперспективніших партій. На жаль, цього не сталося, але в історії залишиться його зусилля надати тому політичному об'єднанню.
Дякую вам дуже. Вибачайте, що я фактично півслові урвав, але в наш час дуже обмежений інформаційної програми. Дякую вам, пане Богдане, що нагадали про Михайла Гореня і сказали про ситуацію в сьогоднішній українській політиці непростій. Богдан Горень, брат Михайла Гореня, дисидента, народного депутата, творця фактично української державності, якому сьогодні виповнилося б 90 років. Подякуємо панові Богдану.